Новини на радіо 49 паралель. Ви слухаєте радіо 49 паралель. В ефірі Ірина Пьостра та за секунду ви почуєте найсвіжіші новини. Жителька Луганщини відзначена державною нагородою. У Вільнюсі сьогодні представлять план Маршала для України. Українська велосипедистка здобула срібну нагороду на Кубку світу. Прес-центр штабу АТО інформує, що минулої доби обстановка зберігала тенденцію до загострення. Окупаційні угрупування продовжили обстріли позицій української армії із використанням важкого озброєння. Так, на Донецькому напрямку бойовики били по опорних пунктах поблизу Авдіївки і Опитного. Двічі обстріляли оборонців Пісків. На Луганщині під ворожим вогнем опинились укріплення біля Новотошківського, Новоолександрівки та підступи до Луганського. У Приморському регіоні загарбники обстрілювали район Водяного. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 23 рази порушили перемир'я. Двоє українських військових отримали поранення. Президент України Петро Порошенко підписав указ про відзначення державними нагородами України з нагоди Дня працівника соціальної сфери. Про це повідомляє Луганська облдержадміністрація. Серед нагороджених і головний спеціаліст управління Пенсійного фонду України в Луганській області Людмила Степанівна Мручковська. За вагомий особистий внесок у реалізацію державної політики у сфері соціального захисту населення, забезпечення прав дітей і непрацездатних громадян похилого віку, високий професіоналізм, їй присвоєне звання заслужений працівник соціальної сфери України. Сьогодні у Литовському Вільнюсі відбудеться презентація європейського плану для України, який ще по-іншому називають планом Маршала. Про це повідомляє Укрінформ. На заході будуть присутні посли країн ЄС, США, Канади, тобто країн Західного світу, а також посли країн Східного партнерства. Як нещодавно заявила віце-прем'єр-міністр із питань європейської та євроатлантичної інтеграції Іванна Климпуш-Цинцадзе, у випадку залучення в економіку України запланованих у проєкті інвестицій у розмірі 5 мільярдів євро, ВВП країни щорічно може зростати на 6-8%. Українка Ганна Соловей виборола срібну нагороду першого етапу Кубка світу з велотреку, що проходив з 1 по 5 листопада у польському місті Прушков. Про це повідомили у прес-службі Міністерства молоді та спорту України. Зазначається, що спортсменка піднялася на другу сходинку п'єдесталу за результатами гонки Women's Points Race, здобувши 23 бали. Золото в представниці Бельгії Лотте Копецьке, а ось бронзовою призеркою гонки стала французька велосипедистка Коралі Дамай. Наступні новини вже незабаром на радіо 49 паралель.